Рік тому траса Н-14 виглядала так. Шаміль Юсупов автошляхом Н-14 до міста на роботу їздить щодня. Говорить, раніше це було проблематично. Машина не ламається, спокійно їдеш, аварій менше буде. Звісно, знаки мають бути. Ну от раніше, чесно кажучи, 40 кілометрів долав за 2 години, а зараз засікаємо 25-30 хвилин. Далекобійник Юрій говорить, вага його транспорту близько 25 тонн. Везуть села Ольгопіль, кукурудзу. Новою дорогою задоволений. По 80 годин їхати в один бік 200 кілометрів. Як думаєте, прекрасно? А тепер скільки? 1,5 години від Ольгополя до Миколаєва. Чудово. Мені подобається. Європейська технологія ремонту, українські матеріали, експеримент у південному регіоні. Так характеризує цю роботу засновник товариства з обмеженою відповідальністю «Росдорстрой» Юрій Шумахер. Компанія почала ремонт автодороги у березні 2020 року. Сьогодні здали в експлуатацію. Підрядник обіцяє, бетонка простоїть мінімум 25 років за правильною експлуатацією. Також може витримати навантаження до 120 тонн. Бетонна дорога, вона набагато краще витримує навантаження. Серйозний тут поріг. Основа цієї дороги, вона й довготриваліша. І ті гарантійні строки, які ми надаємо, вони більше, ніж у асфальтового покриття. Компанія-підрядник дає більший строк гарантії. Зараз проводиться тендер по експлуатації на 3 роки, тому що раніше кожен рік компанії змінювалися. Зараз я знаю, що оголошений тендер Миколаївській області на експлуатацію доріг на 3 роки. І ми будемо брати участь, постараємося виграти. Трасу Н-14 Кропивницький Миколаїв відкрили, але це не остаточно, говорить директор служби автомобільних доріг у Миколаївській області Владислав Невеселий. Мають ще зробити розмітку та обладнати узбіччя. Гарантію на дорогу отримали. Підрядник дав 10 років. Ми будемо ставити перед в'їздом у Миколаїв автоматичну систему зважування. От буквально наступного тижня. Вже почнемо її монтувати. Взагалі у нас в планах перекрити Миколаїв, щоб увесь транзитний транспорт, всі вантажні автомобілі проходили у нас цю систему зважування. 10 років ми відслідковуємо, у нас гарантійний строк і він є, його ніхто не відміняв. Ми постійно інспектуємо дорогу і щорічно будемо це робити протягом якогось періоду. Тож, якщо будуть недоліки, то звісно все буде перероблюватися. Є плани і на наступний рік, говорить директор служби автомобільних доріг у Миколаївській області Владислав Невеселий. Це дорога Р-55 від Новобуга, Васіяцька, Вознесенська, на яка уходить на Одесу. Дорога має стратегічне значення для мене, тому що якщо Миколаїв почнеться ремонт мостів і тому подобне, от ця частина, вся, будемо говорити, інших областей, вона на Одесу. Вона повним ходом проєктується, плануємо, в принципі, навіть в цьому році там, ну, і закінчити проєкт, пройти всі експертизи. Значить, Н-24 теж повністю вся проєктується, тут і перша категорія. От аеропорта, кстати, хотим запроектировать класне освещение для того, щоб люди даже виїжджали, как бы оно будет полностью освещено до самого Николаева. Значит, Н-24 я сказал, потом Р-75, ужаснейшая дорога просто, это где озеро Первомайск. Да, мы ее сейчас тоже проектируем, потом М-13. Нагадаємо, ремонт дороги розпочали у 2019 році. Тоді за рік зробили лише 13 кілометрів. У 2020 році в рамках програми президента «Велике будівництво» у Миколаївській області заплановано відновлення майже 190 кілометрів доріг. На це області виділено із бюджету 4 мільярди гривень. З них 1,7 мільярдів гривень передбачено на відновлення дороги Н-14. Навесні цього року, одразу після покращення погодних умов, розпочали ремонт дороги Н-14 від Восіяцького до Миколаєва. Тетяна Макушева, Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина.